разом з засновницею піар-агентства «Проектор» Влади Миколюк та засновник кав'ярні «Цікава кава» Дмитро Собко. Я вас вітаю в нашому прес-центрі. Розкажіть, будь ласка, як взагалі виникла ідея створення такої акції і що вона собою представляє? Це насправді не нова акція, це дуже популярна у всьому світі тенденція, коли діджеї, селебриті, топ-моделі або бармени у нічних клубах перетворюють час своєї роботи на будь-яку добру справу. І ми позичили цю тенденцію і вирішили її транслювати у нашому національному середовищі. Ми запропонували це найбільш соціальній кав'ярні нашого міста «Цікава кава», бо вона вже була помічена як учасниця таких акцій, і вони залюбки згодилися. І на цей час вже, коли ми задумували цю акцію, то думали, що десь там 10 людей відгукнеться, у жовтні все ми закінчимо, і у листопаді ми все закінчимо, і це просто такий буде така для підвищення гарного настрою у такий непростий час. Але на даний момент вже 42 людини перетворилися на баристу, і це ще не кінець, бо черга записана на місяць вперед. І серед барист вже побували астрологи, філологи, журналісти, відомі телеведучі, топ-менеджери банків, і навіть записаний один священник. Справжній діякон. Ну, він такий світський діякон, але він може приймати у такому участь. І люди віддають виручені кошти і чайові, зароблені протягом години своєї роботи, на будь-який проєкт благодійний, який вони вважають найбільш актуальним. Це деякі віддавали на притулки для тварин, деякі для на врятування маленької дитини, деякі віддавали, наприклад, на станцію моніторинга повітря у Дніпрі і шкідливі викиди Придніпровської ТЕС, яка б вимірювала. Ось у Дмитра є ще цікавих декілька історій. Будь ласка. Ну, на самом деле, истории, они не то, что интересны, они из жизни. Из жизни, то есть нашей кофейни во время этой акции. Действительно, мы не ожидали такого ажиотажа какого-то, что будет столько людей. Получается, сейчас шеф-бариста нас записывает по 3 человека в день. То есть сначала час происходит подготовка, да, небольшое обучение вот в профессию бариста. А далее один час человек работает просто баристой, и все деньги, которые были заработаны за это время, идут на благотворительность. Из таких интересных барист на час у нас был врач-анестезиолог Смечникова. Она всю выручку отдала на материалы для детского отделения. У нас была руководитель департамента Рада Банк Днепровской области. Это, кстати, рекордсмен по количеству приготовления чашек. Она за час приготовила 24 чашки. И эти деньги были перечислены в фонд КИДО на поддержку, на приобретение препарата для маленького мальчика, у него спинальная атрофия, там есть какое-то сейчас гормональное лекарство, которое стоит каких-то бешеных денег, то есть там 70 миллионов, по-моему, гривен, то есть все деньги были перечислены туда. То есть это такие два случая, которые я лично наблюдал, присутствовал при них, и как бы они были для меня очень запоминающиеся. А як реагують клієнти на те, що вони якось повідомляються їм, що вас обслуговуватиме сьогодні такий спеціальний бариста? Чи це все ж таки залишається в таємниці від клієнтів, і вони навіть не відчувають різниці, що їх обслуговує не, можливо, до кінця кваліфікований працівник кав'ярні? У нас є постійні клієнти, да? Спочатку вони удивлялись, вони не розуміли, хто це, вони думали, що у нас помінялся бариста, в принципі, у нас,
достаточно постоянный штат, очень редко меняется, их ввели в курс дела, да, то есть это постоянных клиентов. Им стало интересно, они даже чаще стали приходить и уточнять конкретно часы, когда будет проходить эта акция, чтобы средства вырученные пошли на благотворительность. А клиенты, которые приходят к нам первый раз, им просто во время приготовления их посвящают, что происходит, какая акция у нас сейчас происходит, куда будут средства направлены, и в принципе вот таким образом. Естественно, так как человек за час не может освоить профессию бариста, да, его так, ну, ему мягко предупреждают, да, намекают, что он может... У нас не совсем получится такой хороший напиток, как у профессионального бариста. Ну, в принципі, люди на це нормально реагують. Якщо заради гарної справи, так, то так, заради гарної справи, то. А скажіть, будь ласка, ви от говорите, що гроші там туди направили, людина сама обирає, куди будуть витрачені зароблені нею кошти. Чи є якісь спеціальні фонди, куди ви розподіляєте їх? Ні, ми запропонували, щоб вони самі обирали, але є дві необхідні умови. Перше, це нас попередити, точніше, не тільки нас, але й громадськість про те, куди будуть спрямовані. Бо правило таке: заздалегідь бариста повідомляє у нас. Своїй сторінці я такого-то числа у такій-то годині буду баристою у цікавій каві і з метою вашу увагу пригорнути до ось такої проблеми, наприклад, що притулок для тварин немає корму або немає замінників і рушників у дитячій лікарні. Будь ласка, приходьте до мене, щоб допомогти цьому проєкту, бо виручені кошти підуть туди. І потім просимо від нього звіт, що туди були придбані і адресат отримав. Я хочу лише додати про ваше питання, що чи дивуються клієнти. Я ж також була, я була першою баристою, і для того, щоб навчитися готувати, мені довелося 10 чашок з кавою, точніше, 10 чашок з мильною піною, імітувати, що це молоко, і так навчитися збивати пінку. І я себе начебто почувалася впевнено. Але в день, коли розпочалася акція, я відчула, що так трясуться руки, а зібралось чимало людей. І коли вони підходили, я подумала, так, як потрібно взяти ситуацію під свій контроль. І вони підходили і казали щось там, а вони не знали, що я бариста. І вони там казали, наприклад, там, мені щось там раф. А я казала, я не можу раф, я можу тільки капучино, і сьогодні ви питимете капучино і каву, бо я можу це зробити. І вони нормально, і для них так було це дивно. Ну, а взагалі, от на власному досвіді, ви зможете зараз сказати, що за такий короткий термін можна освоїти професію баристи і, в принципі, спокійно себе почувати? Чи все ж таки це повинен бути якийсь більш довгий проміжок часу? 100% можна засвоїти, особливо з такими чуйними і доброзичливими баристами, як у цікавої кави. Бо це як... коли ти вчишся водити машину. Якщо з тобою інструктор роздратований, якщо він там постійно ти відчуваєш від нього відразу, і він такий, ну і там матюки пішли, тоді в тебе твій ентузіазм впадає, і ти вже не хочеш. А там такі навпаки чуйні, вони дуже за тебе вболівають. Вони такі, ну давай трошки, трошки, трошки там. І вони там з тобою проходять весь цей шлях, і ти дуже впевнений. Це як наче твоя там мама за тебе вболівала. Скажіть, будь ласка, як от зараз нас дивляться глядачі, вони теж захотіли долучитися до акції, що їм робити, куди звертатися, аби залучитися? Це вже вони от потраплять на чергу до на січень, по на грудень увесь. А на у січні, як ми знаємо, буде невеличка ситуація в Україні, так? А, я поняла, яка невеличка ситуація в Україні. Ну, на коротше кажучи, можна писати в Фейсбуці. Можно писать в Instagram, да, то есть находить цікаву каву в Фейсбуке, в Instagram, писать сообщения, можно находить меня в Фейсбуке, писать личные сообщения, то есть я буду переадресовывать на нашу шеф-баристу Дашу, Даша будет выстраивать график. Да, в январе, то есть максимум мы до 8 числа сможем, да, это проводить, как бы
может, кого-то впишем туда еще. Потом будет у нас, мы будем работать на вынос, как бы, и, как сказать, как показала практика, количество клиентов уменьшается в этот период. Поэтому, скорее всего, основная масса будет перенесена уже на февраль месяц. Поэтому можно спокойно так записываться, то есть с помощью соцсетей. Чуть-чуть хотел добавить. Допустим, Влада, я баристой бы не взял бы. За час невозможно освоить профессию бариста. При всем том, что действительно у нас штат бариста достаточно такой компетентный, да, и я говорю с русским, доброзычливый, да, украинский. То есть какие-то вводные можно понять. Ну, освоить полностью профессию за час это невозможно. Тут нужно достаточно большое время практики и обучения, то есть период. И еще Влада говорила, что-то говорила вначале, но уже не столь важно. То есть как бы это такой был момент. Поэтому, ну, записывать через соцсети. То есть можно, в принципе, прийти даже в кофейню, сказать Борисе, что есть желание поучаствовать, оставить свои контакты. Так же самое мы впишем потом график. Ну, я говорю еще раз, что это будет уже февраль месяц, потому что январь уже полностью закрыт. Що ж, сьогодні вдячна вам за нашу прес-конференцію. Говорили про соціальний проєкт, цікаву акцію, яка проходить у нашому місті. Кожен дніпрянин може освоїти професію бариста і зароблені кошти за час, за годину своєї роботи направити на благодійність. Я вважаю це дуже цікаво, тож закликаю вас залучитися до акції. Записуйтесь через соціальні мережі. Сьогодні говорили про акцію разом з засновницею піар-агентства Владою Миколюк та засновником кав'ярні Дмитро Сопко. Ну а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!